Вітаю, з вами Олексій Сергійович. Сьогодні ми поговоримо з вами досить швидко. Це є теорія комп'ютерного проєктування, перша лекція. Лекція у нас буде про вступ до проєктування, структура проєктування. IDEF0, IDEF3, та IDEFX та DFD. Це чотири різні структури або моделі. Проект малюнок. Модель програмно оформлена. Другий пункт – це основні способи проектування програмних систем і структуризація алгоритмів декомпозиції. ООП – об'єктно-орієнтовані декомпозиції, розбиття з допомогою об'єктно-орієнтованих композицій. Існує два способи ортогонально незалежні один від одного. Тому проєктування відбувається зазвичай першим способом. Алгоритм декомпозиції можна представити як звичайне розділення алгоритму, де кожен модуль виконує один з етапів загального процесу. При об'єктно-орієнтованій декомпозиції кожен об'єкт володіє своєю власною поведінкою, і кожен з них моделює деякий об'єкт реального світу. При такому проєктуванні ми можемо керувати діями об'єкта. Об'єктно-орієнтовані декомпозиційні моделі є гнучкі. Друге, про що ми поговоримо, це SADT або SADT. Structured Accident Then Technology чи Development Technology, щось таке. Інструкція аналізу використання в основному. Інструкція аналізу використовує в основному дві групи засобів. Ті, що ілюструють функції, які використовує система, і відносини між даними. Кожній групі засобів відповідає певний вид моделей або діаграм. Серед них популярними є методологія SAT. Це моделі і відповідні функції діаграми IDEF0 та IDEF3. І ще одна є DFD. Діаграми потоків даних. Data Flow Diagrams, здається. ERD-діаграми типу сутність зв'язок. Існують дуги, лінії зі стрілочками, властивості і точності виконання. Основні елементи методології SAT ґрунтуються на наступних концепціях. Перше – це графічне представлення функції, а інтерфейси входу-виходу представляються дугами. Отже, взаємодія блоків описується за допомогою інтерфейсних дуг, що виражають обмеження, які у свою чергу визначають, коли і яким чином функція виконується і як управляється. Друга концепція. Строгість і точність виконання правил SAT вимагає достатньої строгості і точності, однак не накладає надмірних обмежень на дії аналітика. SAT є, наприклад, якийсь банківський блок. Давайте, щоб ви собі не уявляли, як у моїх попередніх лекціях, я тут маю вже такі квадратики. Є якийсь блок, і до нього має йти стрілочка, дві стрілочки. От така, стрілочка йде до нього зверху, інша стрілочка йде до нього з одного боку, нехай буде. І ще одна з цього боку, а звідси виходить стрілочка. Стрілочка оця називається вхід, стрілочка оця називається вихід. А про наступні зараз ми поговоримо.
Отож, технологія, тобто методологія SADT, дозволяє нам від 3 до 6 менших блоків. Тобто декомпозувати від 3 до 6 декомпозиційних частин активмоду. Друге правило. Мають бути зв'язані діаграми. Тобто, якщо у нас є кілька блоків, отакі, як я щойно намалював, і вони не зв'язані між собою переходами, тоді це не виконується і не підлягає воно нашій технології SADT. Повертаючись сюди, є у нас кілька блоків і кілька блоків даних. І, я негарно намалював, неправильно намалював, не технологічно, скажімо так, намалював. Так, знову, квадратики. От, є такі квадратики. Кожен з тих квадратиків має наступні стрілочки. Стрілочка отака, яка йде згори, називається C, Control. Це є управління. Стрілочка отака, що йде від одного блоку до іншого, вона називається Output, вихід. Стрілочка, яка приходить у цей блок, називається I, Input, вхід. І ще дві можливі стрілочки. Одна з них йде до блоку знизу, а друга виходить з блоку знизу. Оця стрілочка називається, без цієї рисочки, вона називається у нас механізм. Механізм M. От, у технології IDF0 ці всі квадратики нумеруються 1, 2, 3 і так далі. У відповідності до того, як вони там розташовують. Отож, правила SADT. Перше правило. Обмеження кількості блоків на кожному рівні декомпозиції. Тобто є певне обмеження, про яке ми говорили, і здається, це у нас скільки? Від 3 до 6 декомпозиційних блоків, декомпозованих, скажімо так, блоків. Друге. Зв'язаність діаграм. Принцип нумерації блоків. Зв'язаність діаграм – це і є принцип нумерації блоків. Тобто треба реально нумерувати так, як я нумерував ці блоки, що ви бачите. Третє. Унікальність міток і найменувань. Тобто відсутність імен, що повторюються. Четверте. Синтаксичне правило для графіків, блоків і дуг. П'яте. Розділення входів, механізмів та управлінь. Шосте. Відокремлення організації від функції. Відокремлення організації від функції. Виключення впливу чи щось таке організаційної структури на функціональну модель. Так. Йдемо далі. Всі найбільш поширені методології структурного підходу базуються на кількох загальних принципах. І от вони. Принцип «розділяй і володарюй». Перший. Це розв'язання складних проблем шляхом їх роздроблення або розбиття на безліч маленьких або менших. Другий загальний принцип. Це є принцип ієрархічного упорядкування. Це організація складових частин проблеми в ієрархічні деревовидні структури з додаванням нових деталей на кожному рівні. Принцип абстрагування полягає у виділенні суттєвих аспектів системи і невикористанні несуттєвих. Тобто несуттєві взагалі ігноруються і не використовуються. Третій загальний принцип – це принцип формалізації, який полягає у необхідності суворого методичного підходу до вирішення проблем. Четвертий – це принцип несуперечності.
обґрунтовуванні і узгодженні елементів полягає. П'ятий загальний принцип – принцип структуризації даних. Полягає у тому, що дані повинні бути структуровані і ієрархічно організовані. Далі поговоримо про ICOM-коди. Кожна, до речі, стрілочка з тих, що нумеруються, з тих, що входять, чи виходять, чи контролюють, чи що вони там роблять, чи механізми працюють. Я вам зараз намалюю квадратик. Тут, до речі, можна кольори міняти. Та, окей. От, є у нас квадратик. До нього йде стрілочка. Як ця стрілочка називається? Правильно, Ctrl. C1. Звичайно, може йти ще інша стрілочка. C2. А крім неї може бути ще інша стрілочка. C3. І так далі, і тому подібне. Як ви розумієте? Ага, ви ще не знаєте, що крім цього всього, отут у нас у кутику, ай, криво воно вийшло, але тим не менше, у кутику пишеться у нас рівень декомпозиції, наприклад, А0. А0 – це перший рівень декомпозиції, А1 – другий, А2 – третій і так далі, і тому подібне. Рівні декомпозиції – це, так би мовити, рівні розбиття проблеми на менші частинки, і ці менші частинки – це є рівні ієрархії або рівні декомпозиції. Так, є у нас ICOM-коди. Це якраз оці, що я намалював, C1, C2, C3. Це і називається ICOM-коди. Їх можна відобразити з допомогою там у AllFusion. AllFusion – це програма, з якою ми співпрацюємо, коли використовуємо теорію комп'ютерного проєктування чи технологію комп'ютерного проєктування. А, вибачте, технологія комп'ютерного проєктування. Ну, нічого. Отож. SA-блок – це є функціональний головний блок, декомпозиція якого нібито не відбувається, але в принципі навпаки, якраз він головний блок, який там далі створюється, інші блоки і вже інші декомпозуються. Але той блок, він, ну, так би мовити, він з усіма співпрацює. До усіх притягує свої стрілочки. Нотація. Як я казав, буває багато нотацій. Зокрема, IDF0. Integration Definition. Починається IDEAF0. Я не знаю. У IDEAF0 розрізняють 5 типів дух. Як ви вже чули, це є вхід. Об'єкти, що використовуються і перетворюються роботою або системою для одержання результату, тобто виходу. Вихід – це результат. Вхід – це об'єкт, який ми використовуємо і перетворюємо роботою або системою. Робота або система – то те, що у нас там внизу або зверху йде стрілочка. І після того, як у нас здійснилося керування, там, воно виходить. Щось виходить. Виходить на що? Зазвичай це має бути якийсь результат. Наприклад, завдання зварити борщ. На вхід поступають інгредієнти, керує цим всім процесом людина. От. А зараз механізмом є людина. Ні, управління є людина, механізмом є там. Ну, загалом там треба розбиратися, бо можна сперечатися. Отож, воно все перетвориться роботою і одержимо якийсь результат на виході. Друге – це другий тип стрілочок або дух – це керування або управління. Це інформація, яка управляє діями роботи. Тобто документації чи якісь стратегії. Оця стрілочка керування чи управління – control, яка йде згору. А, точно, так, це були якісь методології якогось там бухгалтерського обліку, щось таке. То стрілочка, яка йде зверху – це методології всякі різні. Зрозуміло, я думаю. Третій вид – це вихід. Вихід – це вже готові об'єкти, які перетворюються у коди. Це результат діяльності системи, готовий продукт. Він є обов'язковим. Вихід має бути обов'язковим. Якщо немає виходу, то система не закінчена і, в принципі, це неможливо.
Значить, ви неправильно намалювали, бо на виробництві завжди є якийсь вихід, якийсь кінцевий продукт. Четвертий тип дух – це механізм. Механізм – це якраз ото, що знизу йде стрілочка, це якраз людина. Там, наприклад, комірник ПЕВ, якийсь рахівник, чи хто там ПДВ і так далі. В общем, людина якась. Механізм – це ресурси, які виконують роботу, або ресурси, які потрібні для виконання роботи. От. Не, ну, тобто, або ті, хто виконують функцію чи роботу, персонал чи предмет. Наприклад, якщо ми говоримо про прання одягу, то у нас механізмом буде пральна машинка. А якщо ми говоримо про ручне прання одягу, то, звичайно, буде людина. Людину можна всюди підставити як механізм. П'ятий вид дух у нотації IDEF 0 – це виклик. Це спеціалізована стрілка, що вказує на іншу модель роботи. Тобто вона призначена для вказівки, що деяка робота виконується поза межами нашої системи. Ну, вона кудись іде геть поза межі нашої системи. Ну, в принципі, я думаю, це зрозуміло. Дивіться, якщо у нас є квадратик, якщо у нас є оце, якщо у нас всі стрілки в основному йдуть до квадратика, от. Ну, оця тільки на вихід іде, що output, то вона йде на вихід. Інпут на вхід, і всі решти теж нібито йдуть на вхід, ну, тобто всі входять. Це у нас що? Це у нас control, а це у нас що? Механізм. А оця стрілка, вона взагалі, так якби ні при чому, вона виходить знизу чомусь і кудись собі йде і вказує, що там якийсь інший проєкт, якийсь абстрактний далеко є у нас, і у ньому там теж якісь рівні декомпозиції треба змінювати і так далі. Отаке воно цікаве. Їдемо далі. Це, оця стрілка внизу, це була якраз виклик. І показує, що нам треба вийти за межі нашої системи. Вона дозволяє нам перейти до опису якоїсь нової моделі. Далі ми говорили про те, що треба розташовувати наші квадратики, наші оці штуки по ієрархічності, типу так. Якось отак. І між ними мають бути стрілочки. Ну, оце якось не дуже добре був розташований. Треба було його якось сюди, тоді цей сюди. І так далі. Тепер це взагалі неправильно. Давайте я попробую ще раз зробити це. Типу, один, тоді другий, і тоді отак третій. Чому так? Бо тому що, дивіться. Вхід-вихід. Ну, тобто, звідси це йде вихід. Звідси йде вихід. І переходить він на вхід до іншого. І тут так само. Вхід. Ну і в кінці має бути вихід, який йде вже прямо аж за край. До краю там спеціально така чорна область буде, тут до неї треба стрілку провести. Завжди є якісь написи. Нотаток, якась дуже крива нотація вийшла. Коротше, якийсь напис. Ну, наприклад, там якась методологія, так? І від неї йде стрілка сюди. Потім отут може бути ще стрілка сюди. Якась методологія, яка обов'язкова для виконання при усіх рівнях декомпозиції. І сюди. От така штука. Ще можна якийсь інший колір взяти. І теж ще щось там написано. І ця стрілка, наприклад, тільки сюди йде. Або ще той механізм десь тут працює. Тобто контролер. Ну, а знизу, знизу теж, щось ми пишемо, там, наприклад, людина, яка займається випиранням одягу, і такого йде. І так далі. Вона, звичайно, може випирати одяг і тут, і коли він там йде на якісь стадія прання, стадія сушіння, теж людина ж керує тим сушінням, вона вивішує одяг, стадія вивішення одягу. Ну, це взагалі такий дуже примітивний приклад, але ви розумієте, що мається на вас. Їдемо далі. Отже, потрібно було здійснити отаким виглядом, як я вам показав. Вхід, вихід, вхід, вихід. Це називається зв'язок по входу. По входу. Наприклад, це є складання комп'ютера.
Якщо брати перший той кубик, який намалював, другий, це, наприклад, відвантаження, а третій це вже типу відвантажений комп'ютер, що таке. Друге є зв'язок по керуванню. Наприклад, тут теж треба малювати, розумієте, тут не так просто. Малюємо отут квадратик, отут квадратик. Зв'язок по керуванню, як ви думаєте, як воно буде? Звичайно, маєте з виходу, і якщо по керуванню, то сюди. Наприклад, тут у нас є продаж чогось там. Сюди у нас поступає заявка. Вона переходить по стрілочці на склад, на складання. Третій тип, чи про що ми там говорили, це зворотній зв'язок по входу. Зворотній зв'язок по входу полягає в такій ось штуці. Знову нам потрібні квадратики. Але тепер уже буде інакше. Отак. Сюди. Це називається зворотній зв'язок по входу. Ви розумієте, вихід звідси, з кінця, і переходить до попереднього. Бо тут, наприклад, було перше, а отут, наприклад, було друге. Тому від другого до першого називається зворотній зв'язок. А від першого до другого називається звичайний зв'язок по входу. Звичайно, можна зробити і цикл, і отут може бути ще якась заява все одно сюди проходити і так далі. Ну, ви розумієте, що тут все можна змінювати і так далі. Четвертий – це зв'язок, зворотній зв'язок по керуванню. Зворотній зв'язок по керуванню означає зробити наступне. Знову ж таки, є у нас якісь рівні декомпозиції, щоб не казати квадратики. Два, так. І що ми робимо для зворотнього зв'язку по керуванню? Як ви розумієте, саме слово керування вказує на те, що треба щось десь комусь керувати. Щось десь кимось керувати. Ми беремо, виходимо звідси, сюди і керування, тобто сюди. Бо контрол завжди входить у верхню частину ящика. Ну, скажімо так. Це, наприклад, продаж і маркетинг. А тут складання і тестування комп'ютера. І, звичайно, заявка все одно собі йде. Все нормально. Ви розумієте. Ще один зв'язок типу вихід-механізм. Вихід-механізм потрібно малювати наступним чином. Є у нас, як завжди, два квадратики. Але цього разу отак, один вищий, другий нижчий, щоб було більш наочно. І якийсь тест іде отак. Це називається зв'язок типу вихід-механізм. Бо оце є у нас вихід, а все, що приходить знизу, називається у нас механізмом. М. Як ви зрозуміли, а звідси знизу йде output. З виходу йде output, а тут механізм. Я думаю, ви розумієте. Це у нас що є? Наприклад, підготовка якогось там тесту, а отут уже саме тестування, тому йде вихід механізму. Наприклад, підготовка до сканування, отут підготовка до сканування, а тут уже саме сканування. Сканування. А оцей механізм, у якості механізму у нас виступає не що інше, як сканер. Ще одна штука – це є злиття. Злиття – це теж одна з можливостей у нашому випадку. Злиття. Що означає злиття? Злиття означає, що іде там, наприклад, якась клавіатура, іде якась мишка, і це дві різні стрілочки, і ми її зливаємо в одну і кажемо, що це все є пристрою вводу і виводу. І все. Отаке то. Далі. Якісь є чотири латинські букви. N, A, B, L. Набель. Що означає N? Це кількість блоків у діаграмі. A – число стрілок. Arrow. A – arrow. Кількість – це N. Ну, в принципі, N завжди було. Число стрілок, що з'єднують з блоком. B – це збалансованість діаграми. L – рівень декомпозиції діаграми, де n поділити на l, і я, в принципі, міг це вам записати, щось я не подумав про це.
Набель, да? Н. Поганий колір. Да? Якийсь яскравий. Є у нас N. Є у нас це кількість. А. Це кількість. Стоп. N це у нас кількість блоків у діаграмі. А. Це число стрілок, що з'єднуються з блоками. Б. Баланси. Збалансованість діаграми. І L level. Рівень декомпозиції діаграми. Де N поділити. Ужас. Поділити на L. Так, пробуємо ще раз. Ну, не всього, тільки оце. N розділити на L. Це є у нас просто означає, що зі збільшенням декомпозиції, зі збільшенням кількості декомпозиційних рівнів оцей показник N поділити на L збільшується. Ну, в принципі, понятно, чим більше L, тим менше N поділити на L. Далі. Є таке, як ієрархічне представлення даних. А ще у нас є якась формула. Формула починається K з індексом B дорівнює модуль. Поки я то напишу, то вже прийде строк. Дорівнює модуль. Суми по, не знаю по чому, суми від I, від I я сказав, до N, що дорівнює, взагалі дивно, що дорівнює від 1 до А. Оцю всю штуку нам треба суму цю розділити на N. Припустимо, розділили. Відняти від неї максимум від I, що дорівнює 1 до N від А і того. І це все буде по модулю. Ну, скажемо, якийсь там альфа, так? Оце альфа дорівнює, я вам запрошую, щоб ви розуміли, хоча це, в принципі, і так непонятно, дорівнює макс, з мишкою було б зручніше, а то я з тачпадом свого ноутбука дорівнює макс від А і Т. Хвилинку, перепрошую. Макс, там, напевно, якась сума мала бути. А і Т. Так, макс, отут внизу макс має індекс I, що дорівнює 1, і воно йде до N. Отакий запис взагалі непонятний. Оця штука, вибачте за закреслення, оця штука без мінус альфа, без мінус альфа, скажімо так, оця сума від I по N, яка дорівнює від 1 до A, це є середнє число стрічок. Не знаю, як це пояснити. А макс від, чи то по I. Ага, понятно. Тепер понятно. А ні, не понятно. Ну, загалом. А макс по I, тобто максимальне число, напевно, суми, чи чого там, в общем, максимальне число у циклі від I від 1 до N, а і те, це є максимальне число стрічок. Їдемо далі. Встановлюємо новорічну ялинку. Давайте ліпше новорічну ялинку встановимо. Для того потрібен нам цей. Що ми маємо? Що ми маємо? Ми маємо наступні речі. Тут у нас пише встановлення новорічної ялинки. Так? Добре. Що нам потрібно на вхід? Нам потрібно на вхід сама ялинка. Друге, нам потрібні прикраси і іграшки. Ну і третє, нам потрібні якісь додаткові засоби, там якісь гірлянди, щось таке. Хто нам потрібен? Нам потрібен механізм. Механізм – це у нас буде бригада. Бригада людей чи сім'я, там, яка хоче. Бригада чи сім'я, скажімо так.
Це не 5С, це бригада чи сім'я. Бригада, чи сім'я, бригада людей чи сім'я, які будуть наряджати цю ялинку. А контролем у нас виступає план встановлення. План встановлення. А друге, це у нас інструкція, яка називається техніка безпеки. Це не техніка бізнесу, а техніка безпеки. Просто тебе. І на вихід у нас має обов'язково вийти новорічна ялинка. Якась така, коротше, ялинка. Вже прикрашена. З якимись там бомбочками, гірляндочками і так далі. В общем, новорічна ялинка. Щось таке. Має вийти. От таким приблизно чином, як ви розумієте, у нас відбувається... як би то сказати? Ну, загалом, це один з прикладів відображення нотації IDE-F0 встановлення новорічної ялинки. Тобто вирішення проблеми зі встановленням новорічної ялинки можна зобразити за допомогою нотації IDE-F0. Є інше завдання. Там, наприклад, треба визначити тип... якихось додатків чи що, потім опис транзакції, виконати транзакції, збільшити продуктивність транзакції і щось створити. От, це все були вхід-вихід. Ну, загалом, це таке. Кейс. Тут ми говорили про кейс. Кейс – це Computer Aided Software Engineering. Що означає? На даний час виділяють наступні типи кейс-засоби. Засоби аналізу призначені для побудови і аналізу моделей наочної форми. IDEF. Друге, засоби аналізу і проєктування, які підтримують найбільш поширені методології проєктування, що використовуються для створення проєктних специфікацій. Case Analytic. Третє, засоби проєктування баз даних, що забезпечують моделювання даних і генерацію схем баз даних для найбільших таких популярних, по ходу, систем управління базами даних, таких, наприклад, як RVIM. Далі, четверте, це засоби розробки додатків. П'яте, це засоби реінженерингу, що забезпечують аналіз програмних кодів та схем баз даних і формування на їх основі різних моделей та проектних специфікацій. IDEF0 – це нотація, яку ми вже вивчили. Ще існують такі, як IDEF1, IDEF-IX або 9 грецьке. Нотація IDEF2, IDEF3, IDEF4, IDEF5, IDEF9. Крім того, що існують IDEF6 і IDEF7. Чи 8. 7, походу, не існує. Ну, тут вісьмірка перетворена на сімірку або сімірка на вісьмірку. Тому, як то кажуть, думайте самі. IDEF3. Оце вже цікавіше і складніше малювати, ніж IDEF0. О. IDEF3. Діаграми опису послідовності процесів. Засоби документування, вибачте, документування і моделювання IDEF3 дозволяють виконати наступні завдання. Перше. Документувати наявні дані чи задокументувати наявні дані про технологічні процеси, про технології процесу, що виявлені під час аналізу чи опитування працівників та відповідальні за даний процес. Друге завдання – це визначити і аналізувати точку впливу потоків
практику супутнього документообігу на сценарій технологічних процесів. І третє завдання – це розробляти імітаційні моделі технологічних процесів за принципами «як буде, якщо». Отож, IDEF 0, повертаючись до нього, можна сказати, він поділяється типу на PFDD, що означає «з точки зору самої деталі», і OSTN – «з точки зору об'єкта». UOW – це блок роботи. А, все ж таки IDEF-3, як я розумію. UOV – це блок роботи. Давайте я вам його намалюю. Малюється він наступним чином. Беремо квадратик. У тому квадратику малюємо отакий квадратик, скажімо. І він має розділитися якимось таким, ну, майже. Ні, давайте ще раз. Квадратик є. Тепер візьмемо оцим. Загалом отак воно виглядає поблизно як тачпот і нумерується отут. Один. Крім того, для такої нотації, яка називається IDEF-3, а отут ми записуємо, що відбувається, це у нас, до речі, називається блок роботи. Блок роботи. Це мало бути український R. Блок роботи або work. Work. UOV. Напишіться UOW. Перепрошую. UOW. Це є блок роботи. Далі. У нотації IDEF-3 існує ще така штука. Воно малюється набагато менше, але тим не менше, отут, наприклад, ставиться X. Що воно означає? І з нього виходять дві стрілочки, які йдуть до двох різних робіт. Ну, там квадратики. Якісь квадратики. Ну, якраз ті квадратики, оті так звані за технологією IDEF-3. Ну, ви зрозуміли, що я маю на увазі. Оці такі тупі. Отже, воно переходить. Це у нас є асинхронне або щось інше. Щось таке. Ага, це ми про це будемо далі говорити. Тут ми просто це тільки намалювали. От. Крім того, замість ікса можна встановити значок амперсанта і так далі. Йдемо далі. Технологічний процес з точки зору моделі OSTN має два ключові поняття. Перше – це стан об'єкта, і друге – це зміна стану об'єкта. Стан об'єкту позначається кружком, в якому крапочки. Зміна стану об'єкту – стрілочки. Кожна лінія посилання має зв'язок з... Кожна лінія посилання має на увазі звичайна лінія. Тобто, у IDEF-0 у нас були стрілочки, тут є теж стрілочки, але крім того, що є отакі лінії, які з'єднують там наші роботи чи інші якісь блоки. Як ви розумієте. Далі. Отож, кожна лінія посилання має зв'язок з відповідним функціональним блоком, який впливає на зміну стану об'єкта. Тобто, ні, воно не може з'єднати. Воно з одного боку з'єднується з роботою, а з другого боку воно з'єднується з якимось спеціалізованим функціональним блоком, як ви розумієте. Далі. У моделі PFDD, що позначається як PFDD, P, о боже, загалом ви зрозуміли, англійський PFDD, у моделі PFDD для послідовності процесів використовується 4 елементи діаграми. Це якраз про що я хотів вам сказати. Вам намалювати. Що я хотів вам намалювати? Є така штука, вона отут, отакою рисочкою, вона не виходить з лінії, в принципі, не мало би. Отут воно отак і розділяється отут. Ну, воно так визначається. Це є Unit of Work. Unit, про що я щойно вам говорив, of work, блок роботи. Друге – це зв'язки процесів. Їх теж існує 4 види. Третє – це перехрестя. От перехрестя – це таке, як чик і чик.
Ну і тут відповідно X, чи амперсант, чи ще якийсь інший значок. А якщо є ще отут, то це вже буде синхронний. Синхронний X чи амперсант. Про це ми поговоримо пізніше. Теж незабаром. І якраз оцей четвертий, це називається об'єкт звертання. Він позначається отак і отак. Щоб ви не путали з UOW, з Unit of Work, блоком роботи, ви бачите, що отут посередині перемички немає. Немає ніякої перемички. Він просто отакий, як я щойно намалював. Він не декомпозитується і не має ніяких ліній. До нього йдуть тільки звичайні такі. Розміщення дух значення не має. Тобто ви можете чи зліва, чи справа, чи зверху, чи знизу до нашого блоку причіпляти ваші стрілочки, чи стрілочки без наконечника, скажімо так, ну не знаю, як називається отака стрілочка. Отака стрілочка, зрозуміло, стрілка. А така як палка, чи що? Ну загалом зрозуміло. Чи навпаки, не зрозуміло. Розміщення дух значення немає. Як ви зрозуміли, це означає, що ми робимо отаке. Є у нас квадратик, і до нього йдуть дуги. Такі чи такі. Якісь інші інтерфейси, що з тим підключається. І немає різниці взагалі, з якого боку ці дуги будуть до цього блоку підходити. Взагалі немає різниці, розумієте? Не має значення. Але для чіткості читання рекомендується вказувати стрілочку зліва направо. Типи дух. Існують реально отакі от типи дух. Перший тип дуги. Проста стрілка. Називається головна або передування. Дуга передування. Вона передуває, передує. Зв'язує блоки робіт між собою. Тобто є unit of work. Отак, тік-тік, скажем, якийсь один unit of work. І там якийсь другий теж з'єднує між собою. Загалом ви зрозуміли, там два unit of work мають бути. Другий тип стрілок. Стрілка потоку об'єктів. Ви собі не уявляєте, як вона виглядає. Отак. Подвійна стрілка. Це стрілка потоку об'єктів. Коли у нас відбувається передача об'єкту чи деталі. Тут якась певна передача. Стрілка потоку об'єктів. Потік об'єктів. Об'єкт це у нас деталь або ще щось інше. Ще одна є така штука. Ще один вид дуги. Це отака дуга. Ну, то, що вона в мене вниз направлена, нічого не означає. Це стрілочка відносу відношення. Стрілка відношення. Використовується для зв'язку між одиницями робіт, коли перша з них не сильно важлива. Або між роботою і об'єктами посиланнями. Як ви зрозуміли, отакі бувають типи дух. А, перепрошую, і остання головна, про яку треба було сказати, оця. Це стрілка звертання. Стрілка звертання посилання. Відповідає зв'язкам з об'єктами посилань. Далі. Нот-нотація. Нот-нотація – це якраз є оці штуки, про які я з вами хотів поговорити. Це якраз останнє, про що ми сьогодні поговоримо, напевно. Воно виглядає таким чином. Є отакий, але в меншому вигляді, квадратик, скажімо так. І отут така лінійка, паличка. І є оцей амперсант. And. Це є не що інше, як несинхронізоване або. А щоб воно було асинхронізоване, чи то навпаки синхронізоване, то треба отут паличку ще додати. Ну, ми їх самі не малюємо.
Вони самі розміщуються у спеціальному блоку в All Fusion. Зараз подивлюсь, є у мене All Fusion на комп'ютері. Бо після перестановки Windows, здається, він кудись пропав. Але тим не менше можна перевірити. Ей, нема. Хоча там було CA. Тож нема. Ну, загалом нема. Як ви розумієте, таким чином це є несинхронізоване і асинхронізоване І. Воно означає зв'язки між роботами. Ще раз вам намалюю, щоб ви бачили. Отут є така штука. Отут. І тут намальований оцей амперсант. End. Це означає злиття. End – це завжди і. Якщо і – це якесь злиття. Тобто дві стрілочки на вході і одна на виході. Це називається злиття. А коли буде намальована така сама штука, ну, отака штука. Ну, ви зрозуміли, що мається. І тут теж end. Але сюди буде на вхід тільки одна, а на вихід буде дві. Це називається як? Розгалуження. Знаєте, як галузки дерев розгалужуються? Вибачте за тавтологію, як ти кажеш. Але це називається розгалуження. Це означає одночасний початок. Якщо у нас є і оце розгалуження, це означає одночасний початок чогось. Якщо у нас буде отакий квадратик, ну вони там по своїй ширині не відрізняються, але отак, і отут буде нуль такий великий круглий. Це, ну і тут якщо дві стрілки звідси йдуть, звідси там із, і інша, намалюю її тут, цей, і інша теж звідси йде, а звідси виходить тільки одна, то це означає асинхронний або у випадку злиття. Асинхронне перехрестя у випадку злиття. А якщо у цієї стрілки нема, отут тільки одна стрілка, а на виході дві стрілки, то це означає або одна, або кілька процесів, або тут головне слово, повинні бути виконані. Якщо замість нуля стоїть x, треба все одно перемалювати. Якщо у нас замість нуля стоїть x, це виключне або. Якщо звідси йдуть дві стрілки, а звідси одна, це означає випадок злиття. Тільки один процес повинен бути завершений. Якщо тільки одна стрілка звідси буде йти, а звідси дві, ви розумієте, що там мали бути дві стрілки, але я просто для економії часу. Це випадок злиття, і тільки один процес випускається. Тобто виконується робота. Тобто виключне або дозволяє нам при двох стрілках, коли відбувається злиття, тільки один процес повинен бути завершений. А коли відбувається розгалуження, то тільки один процес повинен бути випущений. От. І якщо у нас є синхронізація, синхронізація у даному випадку у технології, у нотації методології IDEF-3, позначається отаким чином. Чик-чик. І отут у нас стоїть, наприклад, хай буде поки що амперсант. Якщо стоїть амперсант, це є синхронізований І. У випадку злиття усі процеси завершуються одночасно. У випадку розгалуження усі наступні процеси запускаються одночасно. Якщо замість цього амперсанта буде стояти нуль, це означає синхронізоване або. У випадку злиття або декілька процесів завершуються одночасно. У випадку
У випадку розгалуження при синхронізованому або декілька процесів починаються одночасно. Наступне, про що ми поговоримо з вами, і це, напевно, буде останнє на сьогодні, це є Junction. Junction – правила створення перехрестя. Є кілька правил. Перше. Кожному перехрестю для злиття повинно передувати перехрестя для розгалуження. Тобто, для того, щоб було злиття, нам потрібне розгалуження. Тобто, скільки разів я сказав «тобто», хто підрахував? Тобто, є у нас отаке. Тут відбудеться розгалуження, як ви зрозуміли. А тут відбудеться злиття. Зараз це наочно продемонструю. Звідси йде стрілочка. Тут у нас якась асинхронізація іде. І воно розходиться до Unit of Work 1 і до Unit of Work 2. Як ви бачите, оскільки тут щось у нас є, або той амперсант, або той 0, або той X, і у нас при розходженні відбувається розгалуження. Добре, якщо ви не розумієте, то отут оцей Unit of Work. Отой. От, бачите, оцей Unit of Work. А тут знову повинне бути, якщо є асинхронізован чи синхронізован, неправильно, злиття. Тобто, щоб було якесь злиття, має обов'язково бути спочатку розгалуження. Розумієте, що мається на увазі? Бо тому що якийсь процес спочатку має розділитися на дві окремі складові, щоб потім з'єднатися знову у того самого себе. Бо не може якісь два різні процеси зовсім, які раніше не були разом, з'єднатися у що вони з'єднаються. Не зрозуміло у що. Далі. Перехрестя для злиття і не може слідувати за перехрестям для розгалуження типу синхронізоване, несинхронізоване або виключно, або. Тобто, перехрестя для злиття і. Тобто, якщо отут у нас буде and і, не може слідувати за перехрестям для розгалуження типу синхронізованого чи несинхронізованого, виключно або. Тут ікса стояти не може, бо тоді наша схема неправильна. Якщо тут буде стояти x, а тут буде стояти end, і у нас було розгалуження злиття, така схема працювати не буде, бо це неможливо. І перехрестя для злиття типу виключно або не може слідувати за перехрестям типу і. Тобто перехрестя для злиття типу або це AND злиття, не може слідувати за перехрестям типу І. Ага. Оце або це 0, так? Зараз перевіримо. 0 це або. Отже, після 0, якщо 0 іде розгалуження, то після того, як воно сходиться, не може бути і. Що потрібно зробити? Це на амперсент поміняти 0 чи x. На x поміняти амперсент. Більше, ніж одне перехрестя для робіт бути не може підряд. Перехрестя це мається на увазі або злиття, або розгалуження. Або синхронізоване, або не синхронізоване і, або, чи альтернативне або. Тобто, двох підряд отаких штук, подовгастих, з цими лінійками, бути не може в принципі підряд. Тобто, стрілочки їм не поможуть. Двох підряд отаких штук бути не може, якими б вони там не були, чи end, чи і, чи 0. Це не грає роль. Отож, це був короткий, ну як короткий, на годину, скажімо так, курс, лекції, яку читав для вас Алекс Мусевич. І якщо відео сподобалося, ставте лайк, а також підписуйтеся на канал. Дякую за увагу.